Отож, друзі, ми продовжуємо наш ефір після серіалу «Не по-дєцьки», який, до речі, нагадаю нашим телеглядачам, знімається у нас в Миколаєві, вітчизняний продукт. Тож дивіться, щодня ми показуємо нові серії про наших миколаївських малюків. Якщо у вас є бажання стати героєм цього мультсеріалу, можете зателефонувати до нас в студію або ще в соціальних мережах, зв'язатися з нами, і ми вам передамо контакти організаторів та людей, які створюють цей серіал. А наразі я хочу вам презентувати людей, які створюють свято. Це люди, які музика для яких просто життя, пісня – це їхнє кредо по життю. Отож, знайомимося: Олег Гаврилов, вокаліст, акордеоніст, Антон Гаврилов, вокаліст, саксофоніст, кларнетист, та Тетяна Гаврилова, солістка та перкусія. Вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні зранку, такі яскраві, усміхнені, просто можна сказати, як ранкове сонечко. Отож, відразу і запитання, щоб не втрачати часу, тому що в нас 15 хвилин, ефір, як то кажуть, не резиновий. Взагалі, це сімейна справа, як я розумію. Так, і коли сімейна. Народилася взагалі ідея ось так створити таке тріо творче? Коли вже Антон підріс і почав займатися музикою, і почав паляти акордеон, то ми зрозуміли, що до нашого гурту додається ще один учасник. Але коли вже він перейшов на кларнет, і в нього почало получатися грати добре, навіть файно, то я зрозумів, що настав саме час, про який я мріяв все життя. Що моя дитина приєднається до нашого гурту. І зараз ми маємо те, що маємо. Отож, до пані Тетяни хочеться звернутися. Гурт, взагалі, як я розумію, існував ще, скажімо, спочатку був дует, а потім вже тріо. Дует скільки існував? Напевне, років 10. Років 10. Років 10. Ми мали мостаж. Стаж є, але це вже відразу після весілля, скажімо так, чи ще до, скажімо так, музика вас і поєднала? Так. Зі студентських років. Що за сімейна історія, хочеться ж дізнатися. Так, ми разом навчалися в нашому тоді інституті, Миколаївському педагогічному, і там познайомились, і почали працювати на святах разом. І так ми один з одним міцно здружилися, і створилася в нас сім'я, і тоді вже поступово долучалися і наші діти. Як підростали, то ставали членами нашого колективу. Не так довго, але працювала з нами і наша донька. А зараз пішла на сольну кар'єру чи як? Так, вона вийшла вже в сольну кар'єру і навіть залишила межі нашої країни. Отож, бачимо, що ваше тріо, скажімо так, ваш гурт прям готує нові таланти та нові зірки для нашого шоу-бізнесу. Взагалі, скажімо так, репертуар якось змінювався, яка еволюція відбувалася вашого гурту? Цікава ще така історія. Чи в основному, взагалі, в якому жанрі, які пісні, це українські, чи виконуєте і іноземною мовою? Спочатку ми виступали з естрадними піснями. Ну, а згодом ми вирішили, що нам ближче народна музика. І ми побачили, що людям це цікаво. І особливо зараз людям дуже хочеться свята. І коли ми приходимо і даруємо таку радість людям, і ми бачимо відгук, коли люди нам підспівують, в них створюється гарний настрій, і ми розуміємо, що це те якраз, що необхідно зараз людям. Вони отримують радість, і нам від цього весело. Отакий взаємообмін позитивними емоціями. Ну і до наймолодшого учасника не можу не звернутися. Як тобі взагалі в такому тріо? І хто перше тобі запропонував? Ти запропонував, давайте разом з вами вже будуть, чи батьки все ж таки затягнули свої тенета музичні? Ну, мені сподобалося, я ж спочатку, з першого класу, ще ходив на акордеон. Але в мене нічого не вийшло. І коли я вже перейшов на духові інструменти, то папа мені запропонував вже зробити гурт. Перший виступ, пам'ятаєш, де був спільний? Так, у педагогічному інституті нашому миколаївському. Представили колегам, скажімо так, так? Так, представили колегам. Тому що колись, ще на початку нашої кар'єри, Мітрофанова Ася Фарізовна казала, що обрати музику – це як вирок у житті. Цей хрест доведеться нести все своє життя. Ну і ми несемо. І як я бачу, тому що перед ефіром, звичайно, я вже насолодився деякими акордами, просто декількома акордами. А зараз пропоную вам подарувати одну пісню спочатку для наших телеглядачів, потім ще продовжимо розмову. Отож, позитив уже л'ється в ваші домівки через екрани телевізору. Музика.
погнеться за нею Іванко, як барві нап'ється. Браво і обов'язки подарувати вам. Неймовірно приємно. По-перше, в унісон сім'я, коли це неймовірні емоції, коли так сім'я поєднується в пісні, і ти бачиш ось цей унісон разом. Взагалі, на сьогоднішній день величезний репертуар уже. Скільки десь приблизно вже пісень ви виконуєте, як я розумію, це на святах ви виступаєте і впродовж усього свята даруєте пісенну радість усім. На нашому каналі в Ютубі ми виклали 10 роликів, але пісень десь близько вже до 100 доходить. Тобто, вони всі у різному стані. Є такі, що концертні, є такі, що самі собі поки що. Ну, не вся ж музика виходить на сцену. Є такі, що виконуємо самі собі для себе, для людей в іншому там середовищі. Але досить. І є ще над чим працювати. Можна сказати, окей. Я просто вражений і бажаю, звичайно, ще нових і нових пісень. А взагалі це аранжування чи так, як воно є, автентично, в основному, ви виконуєте? Намагаємось переаранжувати під себе, під свої інструменти, під свої можливості. До речі, у вигляді того, ну, за вимогами сучасного часу. Деякі пісні переаранжовуються за сучасними такими напрямками, так? Так. Ну, дійсно, «Неся Галя воду» навіть прозвучала в зовсім новому вигляді. Приємно слухати і бачити, що пісні, які здавалися б вже такі заїжджені, але вони можуть звучати по-новому і можуть радувати слух, і хочеться їх слухати і слухати. А взагалі, от цікаво, сімейні посиденьки і сімейні пісні. Часто так вечорами сидите для себе граєте? Завжди. Це завжди. Особливо, коли приходять до нас гості, то весь квартал чує і говорить: о, до родини Гаврилових вже завітали гості, чуємо. Ну, найголовніше, щоб по батареям там не бахло. Буває і таке. До пізньої ночі засижитись, так? Так, буває. Ну, я так розумію, що друзі приходять як на концерти, чи підспівуєте самі? І як на концерти, є й такі музичні наші товариші, які з задоволенням приносять і свої інструменти, і ми разом граємо і співаємо. Тобто можемо у майбутньому, звичайно, жовтома, можна сказати це, але буде і поповнення у вашому колективі, так, з друзями. Якісь концерти вже даєте зараз власні, наприклад, на якихось майданчиках, чи поки що це як артисти, яких просто запрошують на свята? Сольного концерту? Останній наш сольний концерт відбувся в Рибаковці на базі, і вже він був третій, мабуть, в нашій історії. Ну, такий невеличкий для відпочиваючих. У нас ми завжди, де їдемо, завжди у нас, майже завжди у нас з собою інструменти. І тому ми стали і грали. І навіть з цього разу, можливо, завдяки тому, що в нас був ще і саксофон із собою, а він дуже голосний інструмент. І цей маленький концерт переріс в народні гуляння, в танці всієї бази. Отож, як бачимо, там, де є ви, там є позитивне. Навіть подивитися на мене, у мене посмішка не сходить з обличчя відразу після першої секунди, скажімо так, знайомства в ефірі з вами. Я пропоную зараз подарувати іще декілька пісень нашим телеглядачам, ну і я понасолоджуюся з задоволенням. Отож, для вас сім'я Гаврилових. Thank you.
Браво, дійсно. І ще щось підготували, так як я розумію. А давайте вже без перепину просто. Українська пісня «Мамина сорочка». Мені сорочку мама вишивала, наче долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мами надила дила, а сорочка мами на серцю мила, а сорочка мами на зігріває, я її до серденька привертаю. А сорочка мами надила дила, а сорочка мами на серцю мила, а сорочка мами на зігріває, я її до серденька вертаю. Описки просто лунають у нашій студії від мене, вам. Ай, щастя. Навіть подих перехопила, неймовірно просто, такі емоції, така музика. В нас, як я дивлюся, зараз і режисери, і оператори також підтанцьовують разом із камерами під вашу музику. На місці просто сидіти не можна. Які у вас взагалі плани є творчі на майбутнє? Ну, окрім того, що, звичайно, надбання музичне ще більше, більше, ніж 100 пісень вже, розчити, щоб радувати своїх глядачів. Що ще хотілося б? Ми б хотіли... Як казав Станіславський, іскусство належить народу, ми б хотіли йти далі в народ. Ну, якось може вийти на такий рівень, щоб, ну, може, більше людей нас почули, побачили. Проводив я таку роботу, щоб запрошували нас на концерти такого міського або якогось такого районного масштабу. Але зараз, бачите, зараз культура... Ну, так, а хромає на одну ногу, скажімо так. Хромає, так. Тому поки що немає, але... Все попереду. Ми надіємося на краще. Я впевнений в тому, що тим паче, що ваш колектив, скажімо так, отримує оновлення, нові імена з'являються у вашому дуеті, з'явилося вже тріо. І дійсно бажаю вам творчого натхнення, це найголовніше. І сьогодні день сім'ї. Недаремно і сьогодні захотілося б мені вас сьогодні запросити до студії, оскільки така сім'я, творча сім'я. Бажаю вам натхнення, сімейної любові. Завжди пам'ятайте один про одного, любіть один одного. І дійсно приємно дивитися і приємно розуміти, що в нас в Україні ще є такі сім'ї веселі, актуальні для усіх, які вміють співати, що українці здавна вміли, вміють грати на інструментах і навчають цього своїх дітей. Тож дякую вам за те, що виховуєте патріотично наше покоління майбутнє. Дякую вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі виконували пісні, співали, грали сім'я Гаврилових, Олег Гаврилов, Антон Гаврилов та Тетяна Гаврилова. Отож, дякую вам. До наступних зустрічей. Це 100%, тому що хотілося б вами розбавити наші ефіри іще декілька разів.